13:30 на студійному годиннику. Ми продовжуємо розповідати про головні події п'ятниці, 19 жовтня, у студії Ольга Тимуляк. Опалювальний сезон на Львівщині розпочнеться з понеділка. Про це стало відомо сьогодні на комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Та чи стартує опалювальний сезон у Новояворівську та Новому Роздолі, наразі невідомо. Раніше теплом ці міста забезпечували дві компанії – «Енергія Новояворівськ» та «Енергія Новий Розділ». У січні цього року на цих підприємствах детективи Національного антикорупційного бюро розкрили корупційну схему щодо розкрадання газу в «Нафтогазі». Майно компанії арештували. Від серпня роботу електроцентрали зупинили. У Новояворівську відтоді нема гарячої води. Ці кадри зняті наприкінці вересня. Електроцентраль не працює. Національне агентство з розшуку та менеджменту активів обрало нового управителя для двох ТЕЦ. Ними стала київська компанія «Гарант Енерго М», яка мала приступити до роботи 17 жовтня. Нова компанія володіє частиною активів, але забезпечити роботу з теплопостачання самостійно не може. Сьогодні виїзні наради проведуть у Новояворівську та Новому Роздолі. Після неї стане відомо, чи домовляться про співпрацю підприємства-власники. Компанія «Гарант Енерго М» і «Енергія Новояворівська», «Енергія Новий Розділ» 100% треба працювати разом, тому що на сьогоднішній момент необхідно ще отримати номінації і угоду на газопостачання. Сьогодні необхідно укомплектувати відповідною кількістю людей. Завтра керівники всіх компаній разом з керівником департаменту повинні письмово поінформувати комісію надзвичайних ситуацій про заходи, які будуть ними здійснені. Я сьогодні прийшов для участі в засіданні, що стосується опалювального сезону. Я дуже поважаю пресу, але я на сьогоднішній день не готувався коментувати пресі все, що відбувається в цих питаннях. У Біберці чоловік кинув гранату у фонтан. 18 жовтня на площі Національного відродження невідомий чоловік кинув у фонтан вибухівку і частково зруйнував його. Про це повідомляють у відділі комунікації Нацполіції Львівщини. Попередньо правоохоронці встановили, що фонтан був пошкоджений внаслідок вибуху гранати РГД-5. Постраждалих немає. Як з'ясували правоохоронці, вибухівку кинув 41-річний місцевий мешканець, який на той момент був п'яним. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Санкція статті передбачає покарання, позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Міру запобіжного заходу обере суд. Майже половину районів області вже підключили до центральної диспетчерської швидкої допомоги. Про це повідомив директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимир Пухмурський. Зараз диспетчерська працює у тестовому режимі та вже приймає виклики. Диспетчери мають приймати дзвінки з усієї області та комунікувати з усіма бригадами швидкої медичної допомоги Львівщини. Диспетчерська працює цілодобово. За словами Володимира Пухмурського, до системи вже підключені Львів, Жовківський, Перемишлянський, Пустомитівський, Стрийський, Сколівський, Миколаївський, Новороздільський і Жидачівський райони Львівщини. Повністю підключити усі райони до єдиної диспетчерської планують до 13 листопада. Машини наші обладнані GPS-трекери, які дають можливість позиціонувати машину на території і нашому диспетчеру направити найближчу вільну машину на місце екстреної медичної допомоги. Окрім того, він чітко контролює час доїзду, час на виклику, час транспортування пацієнта. Львівщина отримала ще 924 пакунки малюка. Це вже п'ята партія бейбі-боксів. Про це повідомили у прес-службі обласної адміністрації. В загальному ж до кінця цього року для Львівщини потрібно більше, як 8 тисяч пакунків малюка. Ось як виглядає бейбі-бокс. Такий набір покликаний допомогти українським родинам забезпечити новонароджених найнеобхіднішим. Нагадаю, такі пакунки для кожного малюка мали б видавати від 1 вересня. Однак перша партія надійшла у область 21 вересня. Мами, які народили дітей і виписалися з пологових будинків, можуть отримати свій пакунок малюка, написавши заяву в пологовому або ж у органах соціального захисту населення.
На вулиці Руданського, що у центрі міста, розпочали капітальний ремонт. Згідно з тендером у системі «Прозоро», вартість робіт складає 3 мільйони 21 тисячу гривень. Підрядники мають демонтувати старий асфальт, влаштувати бордюри та пішохідну зону, а також встановити відповідні дорожні знаки, антипаркувальні стовпці, вуличне освітлення, каналізацію з дощоприймачами, висадити кущі та дерева. Ось як вона виглядатиме після ремонту. Відтак ця вулиця стане пішохідною. Додам, що тендер на капітальний ремонт вулиці Руданського проводили двічі. Уперше у червні цього року, тоді торги відмінили, оскільки ніхто не подався на аукціон. У березні ж пропозицію обирали із 4 компаній. Усі роботи мають завершити до кінця цього року. У Львові стартував проект «Бієнале довіри». Його мета – відновити та утвердити звичку довіри одне до одного. У межах проекту відбуватимуться різні акції. Одна з них – відкритий чек. Відвідувачі ресторанів Львова зможуть платити за своє замовлення стільки, скільки вважають за потрібне. На столиках у ресторанах будуть роз'яснення щодо акції, про неї також інформуватимуть офіціанти. В Україні такий захід відбувається вперше і триватиме лише один день. Раніше такі акції відбулися, до прикладу, в Нью-Йорку, Берліні та різних європейських містах. З переліком львівських закладів, які візьмуть участь у такій акції довіри, можна ознайомитись на сайті міської ради. Додам, що бієнале довіри у Львові триватиме до 21 жовтня. Сьогодні у Львові стартує свято сиру та вина. Фестиваль відбувається 9-й рік поспіль. Триватиме він 3 дні. У програмі заходів – кулінарні майстер-класи, виставка «Істина вина» у творах світового мистецтва з колекції Львівської національної галереї мистецтв. Новинкою цьогорічного свята стане чемпіонат «Велика давильня винограду». Його проведуть сьогодні о 17:30. Команди змагатимуться за звання чемпіона з давлення винограду в діжці. А ще цьогоріч на фестивалі не буде одноразових стаканчиків. Відкриття свята заплановане на 14:00. Більше про фест розкаже Катерина Садловська у наступних випусках новин. З нагоди 100-річчя Західноукраїнської Народної Республіки на фасаді Львівського університету показали відеомапінг. Момент і чин, або великі роковини, таку назву мало музично-драматичне дійство з подіями столітньої давності. Ця акція стала початком циклу заходів із вшанування 100-ї річниці утворення ЗУНР. Дійство провели на стінах Львівського університету, адже його випускниками були президент Західноукраїнської Народної Республіки Євген Петрушевич, голова першого уряду ЗУНР Кость Левицький, а також Сидір Голубович. Частина депутатів Української національної ради і тимчасового уряду також закінчували цей університет. Текст для мапінгу начитав Юрій Андрухович, музичний супровід Ukrainian Festival Orchestra. А над проектом працювала група, яку очолили митці театру Курбаса. І до новин спорту. В ці хвилини триває волейбольний матч між клубами «Баркомка Жани» і командою Вінниці. Вчора львів'яни здолали гостей з рахунком 3-1. До слова, обидві команди перебувають на вершині турнірної таблиці. Про результати сьогоднішнього матчу розповість Ярема Чайко у наступному випуску новин. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Більше новин розповість моя колега Марта Янко вже о 17:00. Гарного вам дня!